Перезавантаження відносин не буде. Президент США Джо Байден чекає від розвідки звіт про ворожі дії Росії. Нового володаря Білого дому, зокрема, цікавить втручання Кремля у виборчий процес у Сполучених Штатах, застосування хімічної зброї та можливі виплати російської влади за вбивство американських солдат в Афганістані. Президент Байден розраховує на продовження американо-російської угоди про скорочення ядерного озброєння ще на 5 років. Адміністрація Байдена називає документ єдиною діючою угодою з Росією та запевняє, що американський уряд зробить все, щоб привести Москву до відповідальності. Хоча ми працюємо з Росією над просуванням інтересів США, ми також працюємо, щоб змусити Росію відповісти за її нерозумні й ворожі дії. І з цією метою президент також доручає розвідувальному співтовариству дати повну оцінку кібербезпеки російського втручання у вибори, використання нею хімічної зброї тощо.